Один молодий чоловік підстригався у перукарні. Він був віруючий християнин. Перукар спитав його: «Чому ви такий спокійний і життєрадісний, коли у світі так багато зла?» «Ну, тому що я вірю в Бога, і Бог мені дає цей мир і благодать». «Дурниці! Якби Бог існував, то у світі не було би зла, не було би нещасливих людей. От бачите, скільки ходить людей, які відчуваються глибоко нещасними? Ні, ніякого Бога не існує». Чоловік спокійно відреагував на це і каже: «Ви знаєте, ніяких перукарів не існує». Перукар аж здивовано запитав: «Як це? А я, по-вашому, хто?» «Ну, якби були перукарі, — відповів чоловік, — то стільки людей не ходили б непостриженими. Он бачите, проходить чоловік, який він непострижений. Ні, перукарів не існує». «Дурниці! Це його проблеми. Якби він знав, що в мене можна постригтися, він би прийшов до мене». Ну, от ви і відповіли на своє перше питання. Якщо хочете бути щасливими, спішіть до Бога.